Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі у Христі, брати і сестри, шановні глядачі! У ці дні, останні дні Страсного тижня, Церква Свята відзначає терпіння, жахливу смерть Ісуса Христа на хресті, Його зняття із хреста і покладення до гробу. У нашій східній традиції, Українській католицькій церкві, є дуже гарний звичай, так само і як в наших братів православних, закладання плащаниці у Велику П'ятницю. Люди стараються ще до того часу висповідатися, прийняти святе таїнство, причастя, і у Велику П'ятницю також і Велику Суботу перед Воскресінням приходять до храмів, щоб поклонитися Христові, Його терпінню, Його смерті за усіх нас. І ця плащаниця є символом того, що Господь є близький до нас, що Господь, хоча і війшов до гробу, то все-таки Він, як знаємо із Святого Писання, на третій день воскрес. І для нас це є дуже потішаючим. Але ще до Воскресіння ці події мають глибоке і велике значення у житті кожного християнина, людини віруючої, яка дбає про спасіння своєї душі, яка дбає про свою безсмертну душу, що не тільки у різних клопотах суто земних перебуває і готується до свята Пасхи, але також співстраждає з Ісусом, з Його мученицькою смертю на хресті на Голгофі. Саме на хресті Ісус показав свою найбільшу любов до цілого людського роду і до кожного з нас, зокрема. Хочу бажати вам, щоб ці дні, страсні дні останнього тижня, були для нас також подвигом нашої молитви і нашого роздумування про Христа Спасителя, про Його смерть за усіх нас. Щоб ці дні ми ніколи не взяли жодної участі у якихось гуляннях чи ще відзначеннях днів народження в кав'ярнях чи в барах. Все це повинно відійти цілком на далекий план, бо перед нами є свята плащаниця, перед нами є гріб Господній, і ми приходимо до гробу Господнього із своїм життям, із своїми проблемами, і своїми болями. І коли ми побожно, дорогі у Христі, цілуємо ці святі рани Ісуса Христа, цілуємо святе Євангеліє, яке описує нам про ті всі події, які мали місце в Єрусалимі 2000 років назад, то ми переносимо себе думкою в той час і хочемо наблизитись духом до Христа, щоб якнайкраще зрозуміти Його страждання, Його смерть з любові до нас. Коли ми приходимо до святої плащаниці, то молимося і в глибокій покорі перед Господом приступаємо до Нього. Визнаємо свої прогрішення, визнаємо те все зло, яке ми вчинили у своєму житті, і перепрошуємо Ісуса, перепрошуємо Його з цілого серця, щоб Він милосердний простив нам наші гріхи. І, звичайно, якщо ми посповідалися і з такими побожними думками приходимо до храмів, щоб молитися перед святою плащаницею, щоб цілувати святі рани Господні, то Господь допоможе нам у нашому житті. Він простить нам наші гріхи, провини, і Він допоможе нам думкою і нашою душею з'єднатися із Ним, страждаючим, але також на третій день воскреслим, щоб наше життя набрало нового змісту, щоб тоді, коли ми прийдемо до святої плащаниці і поклонимося їй, поцілуємо п'ять святих
ран Христових, щоб від того часу наше життя змінилося, щоб ми сталися кращими людьми, добрішими, щоб наше християнство було більш світлим і радісним, щоб воно також підкріплювалося нашими ділами і нашими вчинками. Якщо, дорогі у Христі, хтось із нас має в серці ще якусь невгамовну злобу, то мусить її позбутися, бо він не може приступати до святої плащаниці і цілувати лицемірно, по-фарисейськи, рани Христові, але точити ці рани на когось із своїх ближніх. Ми мусимо позбутися всякого гріха, ми мусимо позбутися всякої зарозумілості, гордості, щоб це все зло, яке пропонує нам світ, і якого ми набираємося, зрештою, живучи у світі, залишити його у світі, залишити ще перед тим, як ми переступаємо поріг святих храмів, коли ми приходимо до наших церков чи капличок і молимося, молимося до милосердя Владики, до Господа нашого Ісуса Христа. Коли отак Ісус перебував ще тут на землі, і коли Він бачив, що як зло оповило землю і світ, і людей, що Він замість того, щоб радіти, щоб воскликати Богові Отцеві славу, то Він мусив багато страждати, переносити страшні терпіння і померти на хресті заради нашого спасіння, заради спасіння кожної людини, яка є охрещена, і навіть ті, які ще не пізнали Христа, мусульмани чи різні віросповідування, які не пізнали істинності Євангелії і Ісуса Христа, то і вони також мусять прийти до пізнання того, що Ісус є Сином Божим, є другою особою Бога, є другою особою Божою, і Він приходить у цей світ, щоб нас піднести до божественного життя. Тому ще раз і ще раз звертаюся до вас, дорогі у Христі, у ці дні Великої П'ятниці і Великої Суботи перебуваємо у посиленій молитві, у строгому пості, не дозволяємо собі того, що ми собі дозволяємо протягом цілого року, але дійсно перенесімося думкою до Єрусалиму, до його околиць, де був похований Христос у гробі, у якому ще ніхто ніколи не лежав. І коли ми, дорогі у Христі, будемо мати такі світлі думки і почування, то Господь допоможе нам. Він допоможе нам і своїм воскресінням, і нам також воскреснути до нового життя, воскреснути у славі Небесного Отця. Нехай мовчання, глибока тиша супроводжують нас у цю Велику П'ятницю і Велику Суботу, щоб ми дійсно, як побожні люди, віруючі, прийшли до Ісуса і прийняли ту велику благодать благословенного. Нехай кожен із нас своїм серцем відчує присутність Господа, попри те, що Він мовчить, бо Він вже все сказав, Він про все нас навчив, Він тепер мовчить, лежачи у гробі. Але його мовчання є дуже промовистим. Воно глибоко промовляє до нашого сумління. Коли ми уважно вдивляємося у святу плащаницю, то бачимо, що хоча Ісус мовчить, його уста не ворушаться, але це мовчання є дуже повчальним. Воно є дуже знаменним і потрібним для нас. Якщо тільки хтось із нас хоче пізнати це мовчання, якщо хтось із нас приходить і, стоячи на колінах перед святою плащаницею, молиться, то він відчуває, що в мовчанні Христа є велика наука, є ще більша наука, як від того, що багато може проповідувати, але мовчання Ісуса є найбільшою наукою у ці дні. Стараймося духом своїм, серцем, безсмертною душею нашою прийняти Господа у наше життя, щоб тоді, коли Господь воскресне
у своїй славі, у славі Небесного Отця, ми також змогли зрозуміти і вірою прийняти Його воскресіння, щоби наше життя було благословенним, світлим і радісним. Слава Ісусу Христу!